У виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва розгорнулася виставка заслуженого майстра народної творчості України Ніни Гончарук. Жінка вишиває 30 років. Особливість представленої експозиції – презентація альбому полотен Ніни Гончарук. Протягом всього життя, свого оцього мистецького, я вийшла 245 картин. В 205 картин війшло в каталог. У мене практично був готовий матеріал. Альбом дуже вийшов, на мій погляд, дуже гарний, подарунковий. Упорядкувала видання та підготувала його до друку мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Жінка каже, працювати над ним почала на початку 2018 року. У липні 2019 альбом зверстали. Тут є і великоформатні картини, які від 55 сантиметрів до 65, так би мовити, отакі розміри. І є мініатюри наприкінці. Тобто ми старалися взяти всі абсолютно роботи, навіть ті, що зараз десь знаходяться далеко за кордоном. Видавництво намагалося наблизити це все до натурального, тому що фотографії в Ніни Іванівни були, деякі ми з нею відфотографовували. І я намагалася за допомогою комп'ютера відтворити так, як це було в натуральний колір. Людмила Рожко-Павленко додає, Ніна Гончарук вишиває картини технікою, яку сама винайшла. Творчість Ніни Іванівни є унікальною, тому що завдяки своєму винаходу 3D, так би мовити, вишивки або трьохшарова, двошарова вишивка так не вишиває ніхто ні в Україні, ні в світі. І тому вона унікальна в цьому сенсі. І унікальність в тому, що тут зібрані всі картини, ну, здебільшого більше 100 творів присвячені тільки Шевченку і ілюстрації або творів за мотивами його творів. Традиційне українське ремесло, як от вишивання, Ніна Гончарук відкрила по-новому. Розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков. Відрадно, що у нас є така майстриня, як Ніна Іванівна Гончарук, яка популяризує це мистецтво і разом з тим популяризує місто Хмельницький і Україну загалом. Тому що видання «Живопис голкою», яке виходить завдяки підтримці програми книговидання місцевих авторів «Читай українською», це не лише книга, яка буде поповнювати фонди бібліотек міста Хмельницького, але й вона буде презентована, скажімо, гостям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.